дня, шановні глядачі! З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо! Десятилітній ювілей святкує Рада курсантського та студентського самоврядування. Привітати їх прийшла вся університетська спільнота. Ось уже 10 років Рада курсантського та студентського самоврядування об'єднує під своїм началом студентів та курсантів, постійно підтримуючи ідеї, ініціативи та стоячи на варті їх прав та обов'язків. З нагоди цієї урочистої події у Центрі культури та мистецтв відбувся вечір для курсантів, студентів, почесних представників Ради, випускників, викладачів та офіцерів. Привітати ювілярів прийшов ректор університету професор Мирослав Коваль. Ви – невід'ємна складова університетської спільноти. Результати вашої невтомної, клопіткої праці високо цінує як адміністрація, так і курсанти та студенти. Ректорат, вчена рада пишається такою свідомою молоддю. Ви у нас найкращі! Даруючи сертифікат та цінний подарунок, підсумував Мирослав Стефанович. Під час заходу Рада розповіла про свою історію, здобутки та успішно втілені проекти. 10 років тому назад, будучи курсантом першого курсу, кожен з нас задавався, що таке самоврядування, для чого воно, з чим його їсти, як це все організувати. За цей час пройдено дуже багато чого. Ми інтегрувалися в Українську асоціацію студентського самоврядування, яка є представником України в Європейському Союзі студентів. Курсанта, студента, який є в Раді самоврядування чи не є в Раді самоврядування. Від вас залежить майбутнє університету. Окрасою заходу стали творчі колективи університету, а саме команда КВН «Гасимо цілодобово». Та людина, у якої в класі вперше виростали вуса. Отож, дивимось. Оля, ти так на батю схожа! Ти такий спокійний, тож сесія на носі. Ага, та хлопці, я говорив з татом, він за мене подзвонить. Студія акторської майстерності. А також талановиті запрошені гості. За словами голови РК та СС Лагдяни, Рада зараз знаходиться на піку свого розквіту і у планах нові грандіозні заходи. Університетська спільнота з великою приємністю вітає Раду курсантського та студентського самоврядування з ювілеєм та бажає натхнення до нових звершень, радості та невичерпної енергії. Нехай ваші задуми реалізуються, а праця приносить задоволення і успіх. Протягом тижня в університеті були проведені тренінги з безпеки для працівників шкільної та дошкільної освіти. В університеті відбувся тренінг з безпеки для керівників закладів дошкільної освіти. У заході взяли участь начальник відділу освіти Сихівського та Личаківського районів управління освіти ДГП Львівської міської ради Хонько Зоряна Михайлівна, головний спеціаліст управлінь з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Львівської міської ради Дубчак Олег Васильович. Ми досвідчені керівники, педагоги, що в нас є надзвичайні ситуації природного характеру, так? У нас є техногенного характеру, соціально-економічного, там вже військово навіть появилося і інші. Тому ми повинні розрізняти з вами, в яких ситуаціях ми повинні проводити таку евакуацію. Якщо, наприклад, є бойові, є якісь стихійні лиха, які там, допустимо, на вулиці негода страшна, зрозуміло, що навпаки треба закривати вікна, двері і всім сидіти тихенько в приміщенні, так? Евакуацію проводити не можна.
Керівники та працівники закладів дошкільної освіти Сихівського та Личаківського районів ознайомились з основними заходами щодо забезпечення безпеки дітей та працівників підконтрольних їм закладів у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації. З вітальним словом та характеристикою основних небезпек виступили керівники районного відділу освіти, відділу цивільного захисту, а також представники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності у Львівській області. За активної участі працівників кафедри промислової безпеки та охорони праці продемонстровано правила надання екстреної домедичної допомоги у різних ситуаціях. Гостям надано можливість практично відпрацювати вправи щодо серцево-легеневої реанімації, використовуючи навчальні тренажери. На базі навчальної пожежно-рятувальної частини проведено тренінг щодо особливостей застосування первинних засобів пожежогасіння та надано можливість взяти особисту участь у гасінні локального вогнища за допомогою симулятора. Нехай цей тиждень принесе радість, удачу та добрі емоції. З вами були новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.